Юлицит. Опозиція заявляє про репресії щодо Тимошенко. Міфи Януковича. Найдорожчий письменник України порадував іноземних гостей Ялтинського саміту добіркою літературних ляпів. Хімічні води, токсичні береги. Село на Буковині просить врятувати його від екологічного лиха. Катакомбне виховання. Учні однієї зі шкіл на Івано-Франківщині вчаться в умовах середньовіччя. Вечір добрий. Ефір каналу ТВ підхоплює інформаційна служба. У студії програми сьогодні Олексій Ліхман. До Тимошенко застосовують сталінські репресії, а їй самі загрожує небезпека. Про це заявляє керівник виборчого штабу об'єднаної опозиції Олександр Турчинов. Коментуючи відеооткровення колишніх сусідок Ледію, він зазначив, жінок змусили сказати неправду, а їхні інтерв'ю, розповсюджені пенітенціарною службою, є технологією влади щодо дискредитації опозиції і її лідера. Брифінг із ув'язненими, нагадають, тюремники влаштували позавчора ввечері. Потрапили на нього лише представники державних ЗМІ. Жінки переконували, що хвороба Тимошенко надумана, а виступити перед телекамерами їх ніхто не змушував. В опозиції вважають, що все було навпаки, і такі методи свідчать лише про загрозу для Юлії Тимошенко. Схема інформаційна була в 37-му році. Коли примушують залежних від влади людей, які знаходяться в містах позбавлення волі, ламаючи їх, залякуючи їх, давати брехливу інформацію. Ці виступи і технологія, за якою працює влада, свідчить, що дійсно лідер опозиції Юлії Володимирівні Тимошенко загрожує реальна небезпека. Підрахунковий між собойчик готує влада на ці вибори. Про це заявляють в опозиції. За словами її лідера, вже наступного тижня у парламенті розглянуть зміни до виборчого законодавства. Депутати хочуть вивести бюлетені із числа бланків суворої звітності, а відтак дозволити друкувати їх де завгодно і не зберігати упродовж 5 років, як тепер. Це призведе до масштабних фальсифікацій, вважає Арсеній Яценюк. Ще одну лазівку для фальшування він побачив в учорашньому рішенні ЦВК. Центр виборчком змінив порядок жеребкування до дільничних комісій. Процедуру проводитимуть тепер окружкоми. В опозиції вважають, що ЦВК таким чином дала карт-бланш представникам підконтрольних провладній політсилі і готуються у судах оскаржувати рішення. Тоді, як у партії регіонів, новацію пояснюють елементарною економією часу. Це дозволяє на самом деле соблюсти требування по срокам по формуванню комісій, які встановлені законом. Якщо учесть, що более сотни комиссий в среднем в каждом округе, то процесс голосования по каждой комиссии занял бы порядка 2 недель. Партия регионов полностью изменяет порядок жеребкування с однією метою. Щоб тільки ті партії, які підконтрольні партії регіонів, вони отримали печатки і підписи цих людей, ось перелік 49 партій, які контролюються партією регіонів, отримали представництво у дільничих виборчих комісіях. Виборчого туризму не буде, обіцяють у Центрвиборчкомі. Відтепер виборець повинен надати документи, які підтверджують необхідність змінити місце голосування. Це може бути довідка з місця роботи або медичної установи. Дану постанову винесли з метою запобігання масовому підвозу проплачених виборців з боку кандидатів-мажоритарників. Нагадаю, опозиціонери зробили подання до Конституційного суду із проханням визнати неконституційною можливість голосувати за мажоритарника приїжджим виборцям. У свою чергу регіонали теж подали заяву, але вже в МВС, аби ті перевірили, з якої причини голосуючі змінюють своє місце голосування. Ляпас від Кондолізи Райс. На саміті у Ялті екс-держсекретар Сполучених Штатів проігнорувала Януковича і закликала українське суспільство тиснути на владу для збереження демократії. Іноземна гостя занепокоєна ув'язненням лідерки опозиції і майбутніми парламентськими виборами. Суд та ув'язнення Юлії Тимошенко спричинило велике занепокоєння серед людей. Ця справа виглядає як політично мотивована. Я сподіваюся, що український народ буде і надалі здійснювати тиск на свій уряд з тим, щоб гарантувати політично незалежне правосуддя. Адже одного дня один керівник держави піде з посади, а на його місце прийде інший керівник. У той же час український президент намагався сподобатись і представникам США і Європи. У своєму виступі він розказував про покращення та реформи, які здійснюються в Україні. Нагадаю, ялтинська зустріч проходить у Лівадійському палаці упродовж 4 днів. На ній представники 20 країн світу обговорюють основні глобальні виклики і їхній вплив на Європу.
Ну, якщо не сподобатися, то насмішити присутніх гостей саміту Януковичу точно вдалося. Він виступив у ролі міфотворця. Президент переробив давньогрецькі легенди на свій лад і розповів, нібито Геракл не лише існував, а ще й бував свого часу в Україні. Свою версію життя найпопулярнішого героя міфів Елади голова держави розповідав на Ялтинській конференції в присутності прем'єр-міністра Туреччини. Геракла Віктор Федорович згадав, говорячи про те, що Україна та Туреччина зможуть запропонувати Європі своє розуміння витоків цивілізації. Також найдорожчий письменник України неправильно вимовив ім'я найвідомішого давньогрецького поета Гомера та назву його хрестоматійного твору «Іліада». У стародавній Смирні, сучасному Ізмірі, за однією з версій дослідників творив свою «Іладу» і «Одисею» Гомер. На теренах сучасної України побував і легендарний Геракл. Випробування школою на Івано-Франківщині. У сільській школі дітей навчають у темних та холодних класах. Сторічний заклад з туалетом на подвір'ї вже давно не придатний для навчання дітей. Адміністрація роками отримує приписи від санстанції, проте закривати школу ніхто не збирається. Про катакомбну освіту. Далі мої колеги. До ре мі, мі фа соль, соля соль фа мі ре до. Його голос – єдиний інструмент у цій школі. На допомогу вчитель музики Василь інколи приносить з дому ще старенький акордеон. Ані нот, ані посібників у школі теж немає. Люблю співати, хочу співати, але нема можливості нам. Нема апаратури такої відповідної, як би ми хотіли. Нема проекторів, так як то новітні школи вже мають все. Колеги Василя на такі дрібниці не зважають. Кажуть, добре, що дах на голову ще не впав. Приміщення школи зведено ще за Австро-Угорщини. Йому 104 роки. У радянські часи добудували ось цей коридор. Він не опалюється і наскрізь промерзає. Та ще й перекрив вікна класів. Коридор без утеплення. І тому, звичайно, що тут по вікнах заморозь, стікає вода. Стараємося це прибирати, забирати. В ітогі гниють підлоги. Узимку в школі так холодно, що й дорослі не витримують. Температура в класах не перевищує 10 градусів. Туалет на вулиці. У таких умовах дітям ще й навчатися доводиться у дві зміни. Та в нас тут взагалі не вистачає класів, бо я кажу, ви виступали за того, аби школу, аби школу нову будували для дітей. А тут нас тіснота. Нову школу почали будувати ще за часи колгоспу, та його розвалили. Новобудову теж. Грошей на сучасний навчальний заклад часів незалежності держбюджет так і не виділив. Тричі район витрачав кошти на проєктну документацію, проте дарма. Був збудований коридор двохповерховий, спортивний зал. І тоді остаточно фінансування припинилося. Цей двохповерховий коридор завалився на новобудові, що потягнуло за собою спортзал, зараз тріщина і в спортзалі. Нова школа мала бути ще, коли моя мама йшла в перший клас, а от зараз я вже закінчую школу і її ще немає. Стару школу не раз думали закривати, та перевести дітей Верхнього Струтня до сусідніх шкіл неможливо. В інших селах класи і так забиті, а ще й возити школярів нічим. 192 дитини. Виявляється, скільки це тільки автобусів треба. І ви знаєте, тут в школі в дві зміни навчаються діти. Єдиний вихід – це будівництво нової школи. Ситуація із школою виглядає дуже несправедливою, обурюються селяни, бо держава в їхній місцевості отримує чималі прибутки. Тут одне з родовищ нафти. Маса є нафтопромислів. І коли всі 100% з ренти нафти і газу йдуть до державного бюджету, нічого не залишає ще місцевий бюджет, ми пропонували 2% залишати в місцевому бюджеті, 2% від ренти нафти залишати в районному бюджеті і 2% в обласному. Ну, на сьогоднішній момент ніхто не прислухався і цих коштів немає, це були б серйозні суми, це які приблизно десь шестизначні цифри були б. Ренти від видобутку чорного золота вистачило б на будівництво нової школи, стверджують у райдержадміністрації, адже за проектом її вартість 12 мільйонів гривень. Та поки від підземного багатства селянам залишають лише дороги, розбиті вантажівками нафтовики. Мар'яна Гуцал, Дмитро Станчак, ТВАЙ. Мертва ріка. У селі Мамаївці на Буковині мешканці просять врятувати їх від екологічного лиха. Річка, яка тече селом, за місяць перетворилася у відстійник для нечистот. Риба, що водилася у водоймі, вся загинула, а у викиді промислових відходів люди звинувачують одне з місцевих підприємств. Кілька разів селяни зверталися до різних служб, щоб ті зарадили екологічній біді, утім нечистот у річці тільки більше.
Хіба можна назвати це водою? Вода в їхній річці тепер дивного кольору. Люди бояться навіть підійти до берега, щоб не підхопити, буває, якоїсь зарази. З річки вже не поють худобу і не пускають сюди домашню птицю. Селяни розповідають, за три останні роки у водоймі поступово зникли риба і раки. Я тут живу 58 років, такого не бачу. Постійно ловилась тут риба, а потім поспливала. Місяць тому вода взагалі почорніла і засмерділа. Неприємний запах розноситься по всьому селу. Ті, хто живе біля водойми, скаржаться ще й на забруднення криниць. Запах кислий такий, так якби оцето хтось налив, розумієте? Кірниця, от я тут живу на протилежному березі, кірниця метрів 15 від цієї річки. Хто забруднює воду, люди вже визначили. Вказують на місцеве підприємство, яке переробляє яблука. Підозри селян підтвердила й екологічна інспекція. Нещодавно вона перевіряла очисні споруди підприємства і оштрафувала його на 850 гривень. Тепер прийшли проконтролювати, чи виправили недоліки. Представники нашої лабораторії відбирають повторно воду для того, щоб проаналізувати, вийшло підприємство на ті показники, які дозволені даному підприємству. Відібрані зразки з викидної труби екологи повезли на повторне дослідження. Люди тим часом вирішили і собі перевірити, чи безпечна для них річка. Під прицілом камери зачерпнули воду біля труби скиду підприємства і кинули туди живого карася. Давайте подивимося, скільки ця риба буде жити у цій воді. Всього через 3 хвилини мертва рибина спливла на поверхню. Утім, завідувач лабораторії очисних споруд підприємства запевняє, вода безпечна. Я не боюся цю воду взяти в руки, оскільки випити. Згідно, разом з вами. А чого? Це я не викидаю. Вода не несе токсикологічних, токсичних характеристик. Тому що є такі методи дослідження, як біотестування. І біотестування не показує для того, що вода токсична. За певненням лаборанта, люди не вірять. Вимагають тільки одного – припинити токсичні скиди, щоб їхня річка ожила. За тиждень у селі проведуть загальні збори громади. Питання збираються ставити Руба. На схід села запросять губернатора, екологів і депутатів. Мирослав Шевчук, Володимир Рибачок, Степан Окименко, Василь Пепров, ТВАЙ. Покараний за захист ТВАЙ. Богунський районний суд Житомира визнав винним організатора акції на захист каналу ТВАЙ. Владислава Пучича звинуватили у скоєнні адміністративного правопорушення. Чоловікові закидають, ніби він неналежним чином повідомив органи місцевого самоврядування про намір влаштувати акцію на підтримку каналу. До активіста суд застосував найменшу міру покарання – попередження. Втім, Владислав своєї провини не визнає і має намір подавати апеляцію. Нагадаю, 8 вересня близько сотні людей у центрі Житомира розгорнули 45-метрове біле полотно із написом «Захисти ТВАЙ, підтримай свободу слова». Нічим іншим, як крім, власне кажучи, тиску влади, я це назвати не можу. Тобто на сьогоднішній день це справа, ще одна справа, яка показує те, що в Україні немає свободи слова, і більш за те, навіть обмежена свобода виражень своєї думки, своєї переконання і так далі. Тим часом глядачі ТВАЙ все активніше беруть участь у акції «Викупай ТВАЙ» і насилають гроші на наш фонд для вгамування апетитів податківців. Давайте зараз дізнаємося, скільки коштів зібрано на цю хвилину. Мої шанування, шановні глядачі каналу ТВАЙ. Я Артем Шевченко, журналіст, автор та ведучий програми розслідувань «Знак оклику» на нашому телеканалі, а також голова ревізійної комісії громадської акції «Врятуй ТВАЙ». Добрий день. Мене звати Юрій Крайняк. Я юрист юридичної фірми «Юрімекс», яка залучена до ревізійної комісії для стеження за законністю цієї громадської акції. Я Олег Радченко, исполнительний директор телеканалу TVI, член ревізійної комісії гражданської акції «Спаси TVI». Наша ревізійна комісія зібралася тут для того, щоб постійно в режимі фактично реального часу звітувати, скільки коштів надійшло від вас на спеціальний рахунок громадської акції «Врятуй ТВАЙ». Отже, на даний момент там зібрана така сума грошей. Випуск триває і далі ми говоримо, зокрема, про таке. Облога американської дипломатії. Амбасади Сполучених Штатів ледь втримують натиск ісламського світу. Ню і Кейт. Французька преса посмакувала фотографіями напівоголеної дружини принца Вільяма. Корупційні корзини баскетбольної федерації. Турки розповіли, як підкуповують функціонерів від спорту.
У мусульманському світі посилюються протести проти зробленого у США антиісламського фільму. Тепер їхні гасла вже не антиамериканські, а й антизахідні. У столиці Судану, Хартумі, протестувальники штурмували посольства Німеччини та Великої Британії. До американської амбасади вони не змогли підступитися через посилену охорону, а от сусіднім місіям не пощастило. Демонстранти зламали ворота, підпалили посольські машини, а замість німецького прапора вивісили чорний ісламістський банер. Щоправда, потрапити всередину будівель вони так і не змогли. У Тунісі протестувальники розгромили американське посольство. У Ємені поліція ледь відбила атаку. У Лівії протестувальники зруйнували та спалили американську школу біля посольства та ресторан американської мережі швидкого харчування. Демонстрації охопили весь мусульманський світ – від Марокко і Тунісу до Сінгапуру та Індонезії. Коли вони ображають нашу віру, нашу релігію під гаслами свободи і демократії, ми кажемо: до дідька ваші демократії та свободи, якщо це зачіпає віру і душу інших людей. Ми прийшли підтримати нашого пророка, мир йому, але поліція захищає царство брехні. Вони спрямували на нас сльозогінний газ, і це дуже погано. Ми ж усі мусульмани, любов до пророка понад усе. А у Лівії вже затримали перших підозрюваних у вбивстві посла США. Він став жертвою нападу на американське консульство у Бенгазі. Четверо підозрюваних мають вказати поліції на інших учасників нападу та розказати, чи справді атака на консульство була ретельно спланована. Як неофіційно заявили представники американської розвідки, напад на дипломатичне представництво США здійснили не обурені антиісламським фільмом «Мирні жителі», а група бойовиків із гранатометами та стрілковою зброєю. Посол Крістофер Стівенс загинув випадково, бо несподівано приїхав у Бенгазі на відкриття культурного центру. Водночас британська «Індепендент» пише, Держдеп США знав про можливий напад на місію, проте не сповістив про це своїх дипломатів у Лівії. У Вашингтоні усе, звісно, заперечують. Це сумні і трагічні дні для Державного департаменту. Ми втратили 4 товаришів – сміливих та мужніх людей. Саме я послала Крістофера у Бенгазі під час революції на знак нашої підтримки повстанцям. Крім того, він мав радити, як краще США можуть допомогти лівійському народу у його прагненні до свободи і демократії. Гватемальці рятуються втечею від вулкана Фуего. Понад 11 тисяч уже покинули свої будинки. Рятувальники зазначають, найближчим часом із зони лиха евакуюють до 33 тисяч людей. Тим часом у міжнародному аеропорту Гуантанамо скасували частину рейсів та закрили повітряний простір над вулканом. Рішення прийняли, оскільки викиди диму та попелу вже досягли кілометрової висоти. Внаслідок виверження лава вкрила зону у 7 квадратних кілометрів на південному схилі. Фуего турбує тамтешніх жителів по кілька разів на рік. Проте це виверження найбільш потужне за останні 13 років. Ми завжди діємо відповідно до сигналу тривоги, який подає місцева влада. Якщо люди залишаються біля підніжжя вулкана, вони страшенно ризикують. Саме тому ми виконуємо інструкції та завжди готові допомогти. Принц Вільям із дружиною захищатимуть приватне життя у суді. Королівське подружжя подало позов на французький журнал, який показав на весь світ принади Кейт Міддлтон. Жінку сфотографували з оголеним бюстом, коли вона відпочивала з чоловіком у замку на півдні Франції. На деяких знімках герцогиню сфотографували зі спини, без верхньої частини купальника. Світлини поганої якості, проте у Букінгемському палаці вже підтвердили, що зображено саме королівське подружжя. І додали, фотографи перейшли усі межі дозволеного, втрутившись у їхнє приватне життя. Адже пара навмисно усамітнилась у замку подалі від фото та відеокамер. Зауважу, що спочатку папараці намагалися продати знімки британським ЗМІ, проте жодне видання на пропозицію не пристало. Я вірю, що у випадку судового позову французький суд захистить приватне життя пари, але зазвичай штраф у таких ситуаціях коливається у межах 10-15 тисяч євро. Це невелика сума порівняно з тією, яку видання виручить від продажу журналів із цими фото. І ще один корупційний скандал у великому спорті. Турецькі баскетбольні клуби регулярно підгодовують матеріальними заохоченнями суддів найвищої категорії ФІБА. Таку сенсаційну заяву під час прямого ефіру на одному з центральних каналів Туреччини зробив президент Фенербахче Азіз Йылдырым. За його словами, кожен арбітр, який приїжджає до Стамбула обслуговувати матчі Євроліги, одразу ж прямує на Грандбазар і скуповує різноманітні товари. От тільки сплачують за суддівські примхи клуби, які проводять домашні поєдинки. Йылдырым готовий дати свідчення правоохоронним органам, якщо такі знадобляться, хоча особисту участь у спробах опосередкованого підкупу баскетбольних суддів заперечує.
Кожен суддя, що приїжджає до Туреччини обслуговувати матчі Євроліги, йде одразу на Гранд-Базар. Вони купують дорогий одяг, подарунки, а ми за все платимо. Так робили всі клуби і в минулому. Щоправда, на результати матчів така наша гостинність не впливала. Арбітри приїжджають, ми купуємо їм подарунки і іноді програємо матчі. Я можу кинути виклик будь-якому із власників турецьких команд, хто наважиться заявити, що ніколи не робив цього. Принаймні на кілька місяців без улюбленого видовища залишаться шанувальники хокею. Старт сезону у Національній хокейній лізі опинився під загрозою скасування через так званий локаут. Тривалі перемовини між власниками клубів НХЛ та профспілкою гравців щодо розподілу прибутків зайшли у глухий кут. За попередньою колективною угодою, яка діяла з 2005 року, хокеїсти забирали собі 57% від загальних грошових надходжень. Нині ж боси команд хочуть привласнювати більшу частину фінансового пирога, тому відмовляють ставити підписи під колишніми домовленостями. Окрім цього, керманичі клубів хочуть заборонити гравцям виступати на Олімпійських іграх 2014 року у Сочі, оскільки доведеться на місяць призупинити чемпіонат НХЛ, а це призведе до значних збитків. Ці два головні протиріччя зав'язалися у Гордіїв вузол, на розрубання якого в учасників конфлікту залишилося близько доби. Часу на пошук компромісу майже не залишилося. Власники команд одностайні у своєму рішенні. Ліга наполягає на суттєвому скороченні частки доходів хокеїстів і збільшенні прибутку НХЛ. І я вперше бачу, щоб така кількість гравців діяла як єдине ціле. Тут зібралося близько 300 хокеїстів, і усі вони рішуче налаштовані захищати свої права. Звісно, нам хочеться пошвидше почати грати, однак нас намагаються позбавити гідної зарплатні, тож доведеться боротися до переможного підсумку. Ну, ось і все на сьогодні. Я дуже дякую вам за увагу і бажаю приємних, яскравих і насичених вихідних.